Якщо дивитися по місяцях, то найбільша кількість дітей у нас була зареєстрована в березні – 315 діток, і зараз в червні – 307 діток. Якщо раніше порівняти, то більше у нас народжувалось хлопчиків, зараз з'явилася тенденція, що дівчаток народилося більше за перше півріччя, зокрема їх було 870, а хлопчиків – 850. І серед цих всіх діток 23 двійні народилися. У Радці розповідають, що більшість хмельницьких родин немовлят нарекли традиційними українськими іменами. Андрій, Левко, Іван класичний, Дарина, досить поширене ім'я серед дівчаток, Вероніка, Матвій, Макар, Марія, досить часто, Карина. Такі от імена надаються діткам. Але є і винятки, коли діти отримують досить незвичні імена. Швидше за все, кажуть спеціалісти, це пов'язано з модними віяннями або релігійними вподобаннями. Батьки зі своїми релігійними вподобаннями, в якійсь мірі пов'язаними з йогою, можливо, от якісь такі відійські наклонності, вони надають досить незвичні імена дітей. Я не хочу їх називати, тому що батьки були такі досить дивні. І так вже назвали хлопчика, навіть виговорити неможливо. Там ім'я досить довге, порядка 12 літер виходить, і воно таке середнє, ні для хлопчика, ні для дівчинки. Дитинка зараз через пару років піде в садочок. І я питала, чому ви дали таке ім'я дитині. Ну, це ведичне ім'я зараз, знаєте, нові ці течії з'явилися. Сподобається чи ні власне ім'я самій дитині, покаже час. У будь-якому випадку у кожної дитини є законне право його змінити. Варто лише досягти необхідного віку. Діти до нас і звертаються, 14 років дочікуються зі згоди батьків, а в 16 років без згоди батьків діти зразу звертаються до нас і змінюють імена. Сімейний кодекс, що перш ніж визначено 146 сімейного кодексу, одне таке речення і все, що 146 сімейного кодексу, що може бути надано не більше, як два імені дитині за згодою батьків. Змішана пара моїх знайомих, наприклад, старшу дівчинку назвали, так вони домовилися між собою, старшу дівчинку вони назвали Анна, звичайно, таке українське, скажімо, слов'янське ім'я, а другу дівчинку вони вже погодилися між собою і назвали вже її Ясмін, відповідно до національних традицій батька. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.